Усім привіт! Шановні вегетаріанці, на мить затиліть вуха, бо мушу зізнатись, що м'ясо необхідне для підтримання балансу білків та жирів в організмі людини. А ще воно таке смачне і буває навіть дієтичне, наприклад, як телятина чи яловичина. Але ж яка різниця між тими сортами м'яса, спитаєте ви? Розповім вам я, Яна Бей. У маминій кулінарній книзі я прочитала, що яловичина і телятина – це одне і те саме м'ясо, але різне за віком. Телятина – це м'ясо молодої корови або бичка, має ніжніший смак і корисний для дітей. А яловичина – це теж саме м'ясо, але вже дорослої худоби. Особливо його люблять спортсмени, адже телятина живить їхні м'язи. Яловичина багата на залізо та каротин, який підвищує гемоглобін. Це такий елемент в крові, що постачає кисень до всіх органів людини. Телятина має желатин, який потрібен для нормальної роботи серця та судин. Молоде м'ясо легко перетравлюється, тому підходить для тих, хто на дієті. Уявіть собі, яловичина засвоюється на 75%, а телятина – на всі 90%. Це означає, що всі вітаміни, корисні елементи залишаються у вашому організмі. Загалом м'ясо перешвидшує обмін речовин і швидко дає відчуття ситості. А ви знали, що 250 грам яловичини за поживністю дорівнює цілому літру молока? Телятина вважається найкориснішим м'ясом. Я впевнена, що вам мама колись готувала з неї котлетки, пельмені, відбивні, а шашлик – взагалі смакота. Але нічого ідеального не буває. Я читала, що у м'ясі є холестерин, який псує нашу кров. Але все добре те, що в міру, тому невелика порція м'яса не зашкодить нікому. М'ясо має бути червоного, однорідного кольору і мати свіжий м'ясний запах. На дотик шматок має бути пружним, тоді на кухні його можна посолити, поперчити, додати прянощів та зелені і ставити засмагати у духовку чи на гриль. А хочете, то протушкуйте. Гарнір чи салат на додачу та ідеальний обід просто на вашій тарілці. Слюнки вже потекли, то зараз ми приготуємо страву з яловичини і переконаємось, що люди, які відмовляються від м'яса, дуже багато втрачають в житті. Чтобы приготовить стейк, нам надо морская соль и перец. Есть 5 степеней прожара. Вот если вот такое мясо будет, когда ты его будешь трогать, это ре. Оно будет сырое, с кровью, это на любителей. Поставь вот так пальчик. Это будет медиум ре. Мясо уже чуть жестче становится. На средний пальчик медиум. Мясо уже будет так, ну, по жесткости вот такое. Безымянный пальчик medium well уже будет сочное и почти готовое. И вот так пальчик это well done. Это очень жесткое, ну такое мясо редко кто ест. Мы его немножко так замнем и откроем, чтобы оно после пакета вакуумного отдыхало. Давай подготовим овощи. Соли с одной стороны, оливковое масло, наливай, не бойся. Бери щипцы, переворачивай на другую сторону, ту же самую процедуру. И ложи его на решеточку. Все, мясо начинает смажиться. Для прожарки, я думаю, будем жарить medium well, так как у нас температура на природе не очень большая, чем в специальных условиях. Мы его где-то оставляем минут на 15-20. Там будем смотреть. Будем переворачивать. О, класс. Симпатичный, видишь? Жирок этот поджаривается. Так, ну что, будем овощи загружать. Так, а теперь сообразим. Вот так у нас медиум, а так медиум ре. Нет. Он еще медиум ре. Я с тобой согласен. Положи с одного края стейк, а здесь с другого края разложи овощи, как тебе нравится. Серед улюблених продуктів людства м'ясо займає друге місце після хліба, адже воно не тільки смачне і поживне, але й корисне. З вами була Яна Бей. Не відмовляйте собі ні в чому. Па-па!